arrivi sino ai denti. Листопада, день незалежності Польщі. Трошки вийшли. Бабця вже збирається їхати. Вийшли трошки ще погуляємо по Кракові. День гарний, сонячний. Йдемо в старе місто. Туди. Лазимо. Ще трошки бабцю поводимо по місті Кракові. Покажемо. Раків. Небо чистеньке, тепленько. Так, осіння досить гарно. Так що йдемо. Куля. Каже, бабця, подивися наверху, Віталік, куля. Та вона злетіла, є вам. Йдемо через річку Віслу, якісь там туристи, мостик, який має понад, перетканається цей століть, певно, на. Бабця по ньому йде, по тому мосту з правого берега на лівий Вісли. Гарний мост. А от є значок, зараз ми вам скажемо, з якого року той мостик. 2019-му реставрований. 2020-й. Перебудований, але з якого рочника, то немає таблички. Але мусить бути таблічка. Якийсь фіцер Камперна, якийсь жит будував той мостик. І так гарно той мостик вночі гарно освічується. Всюди світла є. І як включить, дуже гарно воно все виглядає, бо так світить його того, як і то через Віслу, там та сторона вся в мостах. Міст за мостом. Міст за мостом. Мальчики їдуть. Вже так додому хоче, вже на трамваї заглядає, чи не написано Пурнятин, маршрутки. Да. Аптека. Бабця аптеку хотіла, але сьогодні все закрито. І гарний. Які мерседеси, тільки на гарні машини заглядає. Ти. Шофериха моя любимана. Але це вже має смаки такі на гарні машини. Де не побачиш гарну і то велику машину. Та ти дивись, які мерседеси. Каже, підросте. Каже, буде мала хіст до водіння, як не знати, що не так, як мама наша боїться. І ж мусили машину продати, бо не сяде на мені. Дітки ви всі на самокатиках їдуть. Собі скидає карточкою на самокаті, проплачує. І собі йде потім де-небудь візьме такою, кине на мені, позорно. Навіть не поставить на мені, кине позорно, Віталіна ніс не хоче. А тут просто так не можна сісти на самокат. Щоб на самокат сісти, чи на рове тримати посвідчення водія роверового. Так, Віталіна? Карту роверову. Карту роверову, на яку треба спеціально треба йти вчитися. Цілий рік і здавати потім екзамен. Право дорожнього руху, карту роверову дають нові на руки. І тоді, будь ласка, можеш їхати на самокаті, на ровері. По проїжджій частині чи де-небудь, то не значить, що ти ровер купив і вже можеш сісти і їхати. Ось стоять такі роверка, стоїть самокатики. Гарна назва по-польськи хулейнога. Хулейнога. І собі проплачуєш такий блік
бо тут по центрі карточкою розраховуєшся і тут воно тобі раз чик-чик сідаєш. А на що люблять оце? І на телефон. І катаєшся цією по Кракові, скільки хочеш, скільки тобі душа заманеться. І скажи, Вітка, старіші шапки, так. Всякі шапки нам міць. І такої, до такої, до воєнних мундурів. Ні, услуги кравецькі. Так, услуги. Услуги кравецькі, отака рекламка. І вона шиє шапки, я думаю, що якісь музеї будуть, а то шапки тобі на цей вигляд. Хочеш мундурові, всякі служби, хочеш прості кашкети. Кашкети. Хочеш такі, така рекламка на неї. Ну, цікаво, так? Навіть не подумав. Йдемо на перехід. Дівчатка, йдемо на цей. Мам. Ей, який кабріолет гарний. Там ще заглядає за мотоцикла з темно, червоний кабріолета. А дивися, що ззаді тебе? А ззаді нас тих хуляй ногів. Файна назва, хуляй нога. Гуляй нога. Не, ну оскільки їх того свій чекає для туристів. Ну то собі береш, плотиш і, будь ласка, йдемо гарний плясик. На такий виходимо. Карта старого міста. Для людей інформаційно, що собі можеш подивитися, зорієнтуватися, що ти, де ти, як і до чого. Бабушка, ще одне дерево в нас листочками лишилося. Ще не обсипалося якийсь афганський клен. Ми є так, ми на червоному цьому біля Вісли. Ми тільки що Віслу перейшли через той мостик під Люшського. Йдемо. Йдемо через той пляц. Зараз стартанемо спочатку від якоїсь кавки. Відштовхнемося. От такі електричні ще є. От кари набирають людей, возять, розказують. Досить гарно так. Польський гімн, а то інакше. Він чистіший такий. Ми робили апель в школі і знімали ми все то на відео. Ми 2 години записували 10 хвилин ролик. Нормально. 2 години записували. І ми співали там 3 пісні. Ну, кожен має своє ціє. Люди собі зустрічаються, ходять по Польщі, співають. Якісь старики, якась секта. Сьогодні Польща вся в прапорах, в Кракові сьогодні марш неподлівлості, як завжди, то там велике дійство, і саме вечором то вся Варшава в червоному кольорі, позапалюють факели і йдуть через всю Варшаву. Помпа в місті. Хтось хоче водички, будь ласка, можете помпанути собі, напитися. Ніхто не забирає, нікому вона не мішає. А в нас в Тернополі всі попи, бо вони їм заважали. А тут по сьогоднішній день працюють і можете качнути і маєте воду. Йдем, сходимо дуже великий гарний костьол. Зайдемо, сходимо. Заодно помолимося за бабу Лесю, царство її небесне. Таке гарне подвір'ячко в тому костьолі, чистенько, охайно. Тоже дуже великий, високий, дуже височасний. Ми вже колись були в такому костелі. Там як ах скажеш, то так чути, що взагалі. Мамо, в Польщі ніхто нічого не закриває. Закриває русський поп і ховає під свиток ключ від церкви. Йдемо гарний, чистенько, мури старі. І бачили і вогонь, як той казав, і Рим, і Крим, і мідні труби. Що вони тільки ті стіни не бачили.
повпалюваніше від війни, з такими гербами цікавими в стінах. Старі такі, які... Базиліка Божого Чала. Таке подвілечко. Чути базиліка. Так, двір, йдемо туди собі, пройдемося, подивимося, то то якісь, не знаю, захоронення. Цікаво зроблені. Образки такі на цьому стоять. Ну тут є якесь захоронення, як когось є, бо там цей дуже гарно всередині зроблено. Всередині, бачите, гриб. От вон і вхід. І зараз ми підемо в ту базиліку, собі зайдемо тут на цьому. Подивимося на цю чудову архітектуру. Дуже люблю нові такі справи. Старі речі. Дивіться. Гарно все. Дівчата вже маски вдівають. Та йдемо до базиліки, йдемо. Шиш музейний. Базиліка. Висока, як мати рідна. Добренько, йдемо до середини. Словами того не передати. Хотів зайти, бачу, люди заходили, але є написано, що Росія мені входить. Яка тут різьба, яка тут зроблена, все гарно, красиво, це зверто, це все орган. Дальше спасибо.
сервувати, трошки походимо ще по Кракові сьогодні, ті дні, погуляємо, позаглядаємо, один день пролетіли на скоро, ще сьогодні погуляємо, погода гарна, відповідає гулянню, настрій гарний, День Незалежності Польщі, всюди прапори у всій країні, гарна і базиліка фантастична просто. Колись би на службу Божу попасти сюди орган, дуже гарний всередині. Ну і сама вона дуже велика, висока, висока і велика. І виходимо з брамки і йдемо собі далі гуляємо. Це місто. Інка, що карма кава якась. У нас таке саме в Тернополі є, вон карма кофе. Так. Хочемо десь собі на каву зайти, таке от подвірко. На цьому бабуся наша йде. Йде. О, карма кава. Ну підемо, йдемо на каву, підемо. Це подвірко таке, от тут є карма. Я не знаю для чого, то карма кава якась таке непонятна. Години отвертя запишемо 16, так? Телефон, мейлік, пише Петру. Це якась допомога. Карма така при базиліці. Якась таке для тих нищих чи бідних якось. То підемо зараз в інше місце трошки. Не помню. Так. Тож так, так і подвірки, це якась техніка, а тут музей міський в Кракові, індустрії міській в Кракові. О, бабця, я мабці музеєм, а бабця бровар знайшла. Наш дідо Роман на такій броварні працював, бочка стояла в січкарні, пам'ятаю, курди бадили, все каністри приносив і зливав. Але малим був пацаном, пам'ятаю то. Все човном, каністра з ночі, і все така бочка в січкарні. І було все з пивом. На все капусту, на яблука. Броварня. Шкода замкнента. Ще й годинник робимо. Ну так є. О, дзелінь. Ми йдемо подивимося. Бережно, зараз буде брамка відкриватися, буде щось виїжджати. Дзвінить його вагончики. Дзвінь цікавий який. На колесиках таких. То коні, то для коней, бо то коні тягнули. То вагон такий. Що коні тягнули його, то колись такі були. Такі перші трамваї. Товаржиство Краков Омнібушов. Ну, бачиш, такий, який цікавий. Тут вхід. Вхід, звичайно, можна. Заходь. Вхід такий до цього. Цікавий, всередині такий. Лавочки, люди заходили собі і йо, вісь та гайта, і їхали. Йдемо подивимося в ту, так, депо, подивимося, що там теж годинники всюди. Хала виставкована, вистава, ну і тут всякі ті, певно,
Zaraz podjedziesz, ten objąć, trzeba kupić. To masz tramwaje, depo. To trzeba objąć kupować, żeby oglądać. Obok. Aha. Aha. Dobra, dzięki. No, trzeba blącie kupować, żeby to oglądać te tramwaje. Takie depo drewniane, takie wielkie. Z tego miejsca zaczynała się industria tramwajna w Krakowie. Na takich koniach na początku, potem tramwajki. Aż tych popisano сюда. Nie popisano, a rejsów bardzo takiego. Bo to zjeździł. Бабки малюха на коні хоче, щоб у Кракові їздить. Ну, а тут мами каса на бльончики. Купуєш бльончик. Є там два трамваї в шоку стоять, то будемо жити. Ідемо далі. Побачимо. От так і на цьому, на старих улицьках. Так і на скору руку. Жарче. Запах стоїть, курча має з кожного вагончика такий запах. Готують щось. І можемо. Я не чи на кавку, то можемо десь. Чи можна кави ще напіть, чи ні. Такий п'ятачок. П'ятачок, а то все з їдом, тут ми кави не нап'ємося. Або кофею на. Є кавка. Мами каву, зараз ми скажемо своє смерть, що така сама, як наш ровер чи ні. А? Віталінка. Віталінка фрітка захотіла. Зараз ми візьмемо собі фріточки. Бо це п'є нашу кавку жмені цукру, як завжди. Кажу, скільки взяти, цукор великий? 5. А ми зараз дочекаємося фриток. Смакуємо трохи. Оцей малюх вже їсти хоче, їй пахне, то вона вже зразу. Так, то синагога. Так. Цікаво. Ми зараз на Казіміржу. Така вулиця. Дуже багато тут жидів. Жили, бачите, навіть пліт. І пліт весь в зірках жидівських. Незамітно, але. Вже як добре придивитися, ми зблизька просто не видно, це синагога. Наша мама дуже має тягу до синагоги, де ми не поїдемо, де ми не підемо. Всюди вона всіх її до синагоги тягне, хоче подивитися в всіх містах, в всіх країнах синагоги. І я кажу, завжди кажу, що якась жидівська кров в тебе. Суші-бар, і жидівська кров в тебе те проскакує. Тут такі старі вулички вже починаються, ми йдемо в старе місто. Тут вже їдло, музичка, синагога з тої сторони, теж з прапором. Ну, в синагогу входити не можна, так як в костьолі. Хто хоче, той заходить. Тільки хто тої віри, той може й зайти. Інакше зась. Як вони перевіряють, чи ти віриш чи ні? Ту синявогу. Ой, синявогу. По лиці видно, що жидівка. А в тих, то українка, та й все. Нічого не зробить. Йдемо такою старою вуличкою, така гарна бруківка з каменя, підібраного, витисаного. Гарно так. На цей уже на роги. Бабця оглядає. Бабця каже, десь тут музика грає. Йдемо. Де грає? Ось такий центр Читутур. Возять на таких машинках по Кракові. Хлопці стоять там з оркестриком під баром грають. Такі
Бо тут ми напроти маємо синагога, а вони у лівій стороні ті жидівські всякі пісні співають. Бар жидівський. І так і написано, музика жидовська. І вони сидять, грають. Зараз в них трошки перерва. Вони повдівані так, в тому вбранні чорному. Зараз якусь будуть грати, то я вам включу, послухайте, яка музика та жидівська. Бабуся вон поза дерева наша ходить, дивиться, милується синагогою. Малюшка наша побігла в жабку, води захотіла. Погода гарна сьогодні. Бабця не може дочекатися, щоб вони почали грати. Бо там є написано музика жидовська. Так, і вони вдіті в чорному, і така зараз музика буде жидовська. Так що зараз ми дочекаємося, я включу, як будуть грати. Почали вже грати, не? Хлопці, не на це. Бабця не могла дочекатися. Нема нашої киці, вона б вже тут колінами трусила. Це жидівська кров. І вона би тут вже 7.40 того підскакувала трошки би легенько під тим. Та й бабця, на якій вона мови співають? На жидівській, на якій? Ну і в барі, бар жидівський теж в барі. Навіть на лиця подивитися, всі такі видно. Видно на лиці, що жиди сидять. Що жиди сидять. А ми є зараз на Казімішу, то такий центр жидівський в Кракові. Віддавних років, століттями тут жиди жили. Вони так як заснували той Казімеш. І та синагога тут. Ми гуляли, то є цвинтар жидівський, дуже гарний. Старий-старий. Попри Казімеш. Ресторан Шаха. Отакий басейн. Бабця помаленьку вже колінами перебирає. Ще одна єдина березка листя не опустила. Тож має, прикрашає дуже гарно той ресторанчик. Ті дві березки. Дуже красиво. Певно, в бабці теж якась кров жидівська. Йдемо. Так і написано тут музика жидовська. Де? Оце старий квартал жидівський. Так і все, будинки такі жидівські, і все по-жидівськи написано. Все по-жидівськи в мові, все такі написи, інформація, музеї, ресторанчики. Люди аплодують за музичку. Все добре. Ну, ресторація найстарша, запрошає нас на обідик. Є ще за шибко. От тільки 5 хвилин, як зробили ми перекус. Ну та, тільки машини вибирає гарні. Постійно не може натішся. Молодець має смаки в машинах. Я пишаюся цим.
І який гарний білий салон. Він не білий, він такий перламутровий, бежевий, але дуже гарненький, на мене такий. Ну, молодець, вона в мене має смак. Але ми потому Казіміржу по жидівському цьому. От показано, як та синагога колись виглядала. От там всюди ці синагоги. Тщеч, Рим, Чернове. І такий дворик. Німеччина, Deutschland. Тут теж отакий дворик з жидівським ресторанчиком. Затишна музика. Будь здорова. Тоже музика жидівська. Точки завжди в кімнату клеять собі на стіну. Таке розмальоване всесвітніми цими. Книгарня. То ми зараз таку в книгарню зайшли. Тоже музика грає така. Жидівська. На всіх мовах. А по-російськи нема. Так, до речі, на всіх мовах є понаписано. І навіть на українській. По російській мові нема. Є на всіх мовах. І на українській написано, що книжки для писання. Є українська мова, російської мови нема. Так само в банкоматах, всюди в місті. Можете собі переключити банкомат на українську мову. Є все поширено і зручно, і доступно. Це книгарня, жидівська книгарня стара. Тепер виходимо до жидівського цвинтара. Наша бабуся мала бажання дуже на нього подивитися. Ну то як є бажання, то йдемо. Цвинтар жидовський. Є табличка. Так, звичайно, що можна. 1800 рік. Заложений цей цвинтар. І то ж новий цвинтар. Тут ціла капличка. Той ж новий. А там далі, як до того лясу. То там уж старий, там так і таке каміння, то позарощнюте. Мхем. Різними рослинами. Ну, то поїдемо зараз додому. Подивимося тут. Медова 55. Туалети. Всяка цей. Карта. Так. В руки і так далі. Ну, це новий, зараз ми там на старенький. Зайдемо подивитися. Так. Там камінь на камені. До старого, дорого цвинтара. Те новий, то так, а цей, з якими ці, як грубівець, а потім камінь. Бо старий то такий є, тільки камінь і все. О, а ті вже нові, то вже бачите таку інакшому, що є грубівець. Ну, не грубівець, а як в нас, то що в нас не хрест, а в них от, камінь і зірка і все. О, а старі, так як колись були, то ну, тільки камінь і все, камінь, так як тут. Камення і от там, в глибинці. То, що теж відрізняється роками, бо цілий час новіші. А туди зараз ще далі, то там вже такі дерева аж тими позароставші деревами і тим плющом, тим плетючим, що камінь ледве-ледве проглядається. Але то колись хоронили, це старий цвинтар жидівський, як колись був. Ну, зараз вже новий, це, от там, бачите, розкопували вже навіть щось. Є, а от такий, оце ще старший, він відрізняється, бачите, каміння позаростало вже тим ріщом, нічого не видно, тільки горбочки, як гриби, як грибочки, на... це старий. 1936 рік, 1869, ото вже старий цвинтар, він заросший таким
таким плющом, і то відрізняється. Старий, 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 вже так не тягнеться. Десь щось летить. О, на колі розвертаю. Пішли, пішли, куди? Йдемо далі собі на цей. Бабця не може набуватися трамваями їхніми. Гарні. Він мусив пропустити. Ні, він зупинився, але він ж не може втікти, бо в нього рейси. На як ж? Він не може нікуди втікти. Йдемо. Наш українець на таксі поїхав, бо не пропустив на пішохідному. То тільки наші може бути. Як ти знаєш, що? Замітно. Лице зразу. Замітне. І лице замітне. І знаєш, що він вроді мав зубу чистку в роті мав. Ну, я ж кажу, ну, дуже замітно. Дуже. Йдемо далі. От будиночки старі, які от записані в книгу ЮНЕСКО. Ось там. І вони от не реставруються. Вони мають бути в такому стані, як вони є. І ніякого не цього. У місті інформація всяка електрична, на табло цілично щось вісить. Знову жабка. Жабка. Наша Віталіна дуже любить жабку. Так, бабця, ми у Львові. Ве Львові, ве Львові. Йдемо далі помаленьку в старе місто. Трошки погуляємо. Ще походимо в бок. Старе місто є велике, обійти зараз не в змозі. Але ще щось трошки бабці покажемо. Щось новенького. Походимо старими вуличками, старими ресторанчиками, крачиками. Кав'ярня на кав'ярні, ресторанчики, сервіси. Мобільних телефонів різні пристаночки, автобусні, трамвайні з такими електричними таблами, з інформацією зразу через скільки хвилин, який номер, коли прибуде і коли буде. Кав'ярня, бабця добре читає. Спори з польською мовою обидві доказує, як має бути кав'ярня чи ковярня. І що ти з них поробиш? Що? Бабця. Що бабці знайшли? Коноплю. Так. Коноплю. Шопінг з коноплею. Каже, бабця, що вони роблять? Курять? Курять, бабці, чекають на клієнта. Конопля. Бабця в шоці. Можна. Що прийшла на Олей Марчик, побачила з коноплею. Тут в Європі то є нормальне явище, бабці. А більше 100? Так, що встаньте, можете піти навіть понюхати трохи там покурити. Що? Що? Канадіс шоп. Шоп. Канадіс шоп. Платіном, бабця балдіє, навіть не треба заходити під самими дверима, на бля, балдєж такий, бля, аж то кабель. Йде, пішли, бо я потім не дам ради з вами. Бабця читає, стоп, конопля, стоп, далі не йти. Канадець, шоп. Йдемо, бабці добре стало зразу при самих дверях. Якби ще зайшла, то я не знаю, що б я робив тут з ними. Йдемо, ходіть, цафаєм нам. Барчики такі на файні літні, попри самі цей нам не собі можеш сісти, як бузик посидіти нам не. Прикольно. Тепла, гарна погода, то варто сісти на такі гарні пішохідні дорожки з правої сторони, з лівої сторони тільки для роверів. Тому вони відрізняються, по них ніхто не ходить. Тільки їдуть ровери, самокати. Ніяких піших по них не має бути. Хіба після Канаді стоп
То вже можна йти вже по Руверові. Такі прикраси з природи пороблені. Гарний вхід. І от пороблені з сухого листя, пороблені такі обгортки для книжок. Книжка дерев'яна і обгортка з листя, і потім так гарно зроблена. Дари природи, як то кажуть, що з природи можна взяти все і беріть, що вона дає. А то барчик такий гарний всередині. Сими. Йдемо далі по старих вуличках, сюди прапори висять, День Незалежності в Польщі. Туристів трошки є, погода гарна. А всякі наркотики. Окремо продаються бабцю. Куляни, воду. Так, бабці, куляни. В ті куляни запихається той шок, що ви пройшли. І потім гай шумить, коли ще листя. Бабця не затримується добре. Тут є конопля намальована, вон вона зверху. Марихуана. Бабця, бачу, вас тягне. Тягне вас. Так, є на кожному кроці, бабця, тут слідуючий. Так, тут маєте травичка. Що хочете на мені собі берете, потім балдієте, і той пацан там на Гаваях зразу, бабця, зразу будете себе відчувати там. А тут береш, яку хочеш, що хочеш? Хочеш улійку? Хочеш в таких смаках? Хочеш, що хочеш? Бабці не коштує, ніс не пише. Україна пише. Вон очі Тараса Шевченка, чи кого бабця не бачить, треба показати. Йдемо далі по цьому, йдемо в старе місто. Вистава українська. Вистава українська в Кракові 17.09.21 і 16.01.22. Станочок, будиночки, йдемо собі далі ще в старе містечко. Газети, журнали. Бабушка йде. Ще один єдиний афганський клен зеленого кольору. Віталіна розказує бабці про рух транспорту. Написано, який куди їде, через скільки хвилин, який призначений для інвалідів. Тут все, кулейноги стоять, які можна брати. Проплачуєш карточкою, скачує грошики, собі їздиш по Кракові, катаєш. Там гарний костельчик, зараз підемо в нього, зайдемо, подивимося. Дуже гарний, архітектурою, старовиною. Дівчаток погубив. Чекай, машини мене пускають, думаю, ще буду переходити, але я чекаю на дівчат. Будемо йти. Відчуття, що він навчання. Не може переїхати, бо трамвай. Той самий. Він не знає, де запалена. Шукає. Крику наробив матері. Але людей тут вже багато. Починаємо підходити до старого міста, і вже замітно людей більше є, і на зупинках. Сьогодні вже транспорту менше ходить, бо День Незалежності вихідний, а ми вже підтягуємося помаленьку до старого міста. Туристичні інформаційні такі приміщення є, де можна карту взяти безкоштовно, без всяких грошей, карту Кракова. Щоб бачити, куди йти, йдеш, куди, де знаходишся, що хочеш відвідати, чи ще щось. Малюк Макдональдса зразу. О, а це наш парк. Віталіна впізнає, ми зимою тут топтали, бляха, обідик.
на винос. Бо нам, не давали, цей, не як не давали в ресторані, тоді не можна було їсти, був ковід, було все закрито. І ми в тому парку на винос в пачечках, нам гарно позапаковували. В пачечках суп їли. Ложки, хліб, вилки, все як має бути, ми на лавочці собі сіли і культуральні їли. Тут є нормальне явище, з тим ніхто не переймається, може собі на траві посідати, хто кому де подобається, і з'їсти якийсь згорток, чи з собою має, чи щось куплене з якогось закладу, без проблем. Може перекусувати, і спокійно себе всі почувають. Безпардонно, без комплексів, без нічого. Ну, або забирали, прибирали. Бабцю туристично-інформаційні такі будки, де можна дістати інформацію і карту Кракова, старого міста взяти. Йдемо далі в стареньке місто. От рверка на прокат. Ті електричні всякі штуки. А ми йдемо далі. Тут вже ресторанчики починаються на запах із кожного куточка. Такий приємний запах, що ж. Хотів би, не хотів би, захечують на якийсь обідок. Льоди. Обережно на мотоциклі. Всіх сторін. Ресторанчики. А нас так прямо виведе зараз в старе місто на центральну площу. Ринок Краковську. Бабушку десь ми згубили. Не згубили, бабушка є, йде. Льоди. Бабушка. Взаді. Загубити тут. Ви тут не пропадете, бабці, бомжом. Тут бомжі живуть ще краще, як що на мені. Це не люди. Гарненькі такі, всякі вони. Гарбатки, кава на мені. Без комплексів на папері можуть написати, що і як, до чого. Ніхто не переймається. Все це є нормальне. Коліба всякими такими апетитними смачками, колбасками. Меню стоїть на подвірку, можна почитати собі зразу, подивитися ціну. Що скільки і до чого нам орієнтуватися. Ми йдемо собі вже до центру. Вже починаються архітектурки, площі. Три папрички, 5 папричок. Як бабця, пінь з цукру. Ай, не старенька площечка. Вулички цікаві, гарні такі, архітектура. Пляцик. Вже помаленьку вже підтягуємося. Більше до цього вже людей більше є і більше є. Чим раз. Більше. Починає відчуватися, що входимо в туристичну центральну частинку старого Кракова. Всі старі. 12, а ні, не 12. Кожної години трубач все грає на цьому. Запіканки. Старі мури. Гарно всюди. Якраз зараз година така, що італьяно. Піца, паста. Година така, що зараз обід. Сюди гарно затишно і пахне з всіх сторін. І хочеться. Хочеться. Я вам покажу, які ці фастфуди, які крутять кебаби. Не? Салатки, сирупки одразу. Так що виглядає смачно і направду дуже гарно пахне. Апетитно, так що не потрібно реклами. Ніякої олії, нічого не чути на перегореної, перепаленої, щоб щось горіло. Гарний, приємний запах. Хачапурі. Грузинське хачапурі. Ну і виходимо на центральну площу. Ринок в Кракові. Ну, і бабця наша згадала, де ми вийшли. На пам'ятник Мицкевича. До ратуші. До
до Віталіної Жари. Там молодь все знає про всі магазини. Площа Центральний ринок Кракова, нагадую. Пам'ятник Міцкевича. Ну, тут вже помаленьку готуються до Дня Незалежності. Тут зараз по другу половину дня вже почнуться всякі дійства. Почнуть палити фаєри на червоно. Буде святково, буде якась ходьба. Ну, тут так в містах не дуже, в Варшаві саме більше. Марш Неподлеглості. То там а на грубо. А я знаю цей не марш, а як то? Марш Неподлеглості в Варшаві. Добре, ідемо далі. Людей тьма. Національні краковські рогаліки продають. Гарні вони, смачні, до речі. Нема що сказати. Тут же сувенірчики, все, що не хочеш. Ратуша. Ну, бабці каже, полька національна, люди з прапорами вже ходять. Тут же квіти. Бабці каже, полька національка. Я би швидше сказав, якась москалька, їй ще матрошку в руки дати, то, бля, москалиха, блядь, вилята. Каже, я не можу так ці от. Каже, Віталіночка взяли, порозливали воду. Я кажу, так не порозливали, то далі помпа. Помпа, вон діти качають. Хочеш води, будь ласка, є помпа, де ти можеш собі напитися, набрати водички. І вона по сьогоднішній день працює. Ніхто не забирає, ніхто не монтує, не забирає ні нічого, бо мішає, не потрібно або ще щось. Скільки в нас по Тернополі було тих помп? Ну ні. Но мішало, не потрібне воно було, треба, бляха, зрізати. А тут, куди не підеш, сюди помпочки стоять, і вони не є нові, вони є старенькі. Не пломби означають, є ручники, та ще з якогось, не знаю, що то, чи 90-й правильний рік, чи ні, може якийсь інакше. Не знаю. Ну, але факт, що є і працює, і працює. Фонтанчики вже підготовили до зими, вже не працюють. Так, приготовлені вже до зими, повиключувані. Людей дуже багато. Площа годить. Можна посидіти, якщо камінь не холодний. Гарно, погода гарна дуже. Погода гарна дуже. День Незалежності. 11 листопада. Неподлеглості польський. Ратуш. Небо синє, синє. І небеське. Вже всякі прапори. Там вже якесь дійство відбувається. Біля пам'ятника Міцкевича. Тут же, так, на Міцкевичу бабця каже, дітей насілує корупців. Тут хлопці щось брейки здають, чи що, не знаю. Зараз подивимося.
Flagi Polski, biało-czerwoni. Pomaleńku zaczynają się wszelkie dziwstwa po obiedzie robić. A my idziemy po площі Центральний ринок в Кракові. Здоров'я, бабці! Ще чує бабця сьогодні, що знає. Певно, відвальне якесь буде нам, лянині нам, блін. Стелиться, бабці, дорога, стелиться, бабуся, стелиться. Я знаю, що ви вже заскучили. Нічого, ще трошки. Ще трошки. Жабка працює. Сьогодні чинна. Так що флящинка буде. Вечором сядемо. Не мовчи, нічого не кажи. Бабця ще не була в тій церквочці. Ходіть, бабця, до тої церквочки. Дуже гарна. Ходіть. То не є русські церкви, то все повідкривано. Можна зайти. Я кажу, що не русські. Віталінка на морі почекає. Бабця хоче, то зайдемо з нею. Перечаються тих два... Ой, це краса. Кисельчик маленький, такий гарний. Церквочка. Йдемо. Далі людей багато, підемо в цю вуличку. Люди сидять, вони ресторанчики. Гарно так пооброблювані. Такими і ялинками, і туйками. Всюди горять ті лямпи. Шклом пообкривані, що зараз в таку пору можна сміло сидіти. Нема ніякої перешкоди, що не є катастрофічно, в принципі, але так гарненько. Вже навіть і святково було, шашликом пахне. Віталіна шашлика хоче нашого українського, вже мама приїдатиме. Вже отак святково пообробливано, що світиться ялиночками на мить. Пасаж ще. Кощольчик, люди з прапорами вже помаленьку починають ходити. Гарно. Людей багато. Сьогодні свято в Польщі. День Неподвіглощі. Святкують вони його конкретно. Шанують це свято. Йдуть з прапорами. В курточках білих, червоних. Ну, на вечір, то вже буде тут досить. Людей доїдла стоїть. Всяких пряників. Ну, вже чим раз, більше і більше люду. Вже Починається життя святкове. Друга половина дня. Алкополіс. Їсти. Всякі. Там якісь. Тут. Піци. Час на їдло. П'яна вишня. Мама, бабціна. Тобі тата... Бабці, йде на п'яну вишню? Ні. Це? Каже п'яна вишня мамі. Тут вже рух конкретний. Трамваї, машини. Є, просто він далеко, і ми не хочемо переходити. Де повним ходом ми вже від площі ринок відтягуємося помаленьку до своєї машини, бо залишили її аж завіслою.
аварія, як аварія. Ну, ніби ж людей багато, життя йде, так що служби, служби працюють. Всі бідні зараз корок. Швидка, їде каратка. По дві пожарні їхали, тепер вже скоро, значить там... Людей багато, може комусь потрібна допомога, може що. Різне. Чим раз, тим більше. Людей збираються, як на демонстрацію. Починається чим раз, тим більший рух. Чим раз, тим активніше. Життя. І далі сперечаються два покоління. Та доказує, та своє доказує. Вона вийде десь за вбив, вона вживати буде. Бо вона так сказала, як нічого буде, бабця сиділа та як його сидить з капелюшком. Копійку завжди заробить, завжди буде мати. Люди тут не пропадають, вон сидить, ці запалки продає. Всякі такі обьори гарні, цікаві має. Різні сернички. Гарний такий дядик. Вже святково. Ялиночки. Вбирають світла. Ще трошки і вже свята починаються. Ще йдемо далі. По квартальчику. Ми вже тут були. Гарні тортики, напитки, безподобні, не? Таким полисуватися, такі от лямпи теплі, обігрітися можна, як гріє біля неї зразу, тепленько стало, як замало гріє, то три чарочки вон там ззаді себе на внучик, вишнячку. Так, або п'яну вишеньку. Йдемо підходимо до костюльчика. І саторія. Ні. Литвей то гаряче вино, а вишняк то є вишняк. То зовсім інше. Ми вже тут були, бабця впізнає. Так, бабці, ми минулого разу тут були біля того костюльчика. Дуже гарний. Так, стаментики. То ми йдемо в сторону Вавеля. Замку Крулів, але ми будемо тікати на ліву сторону до Вісли, до машини і будемо підтягуватися додому. На сьогодні вистачить. Ще нам трошки є клапоть до машини. Маленький. Маленький клапоть. То чудо вже дурачиться, теж вже надоїло ходити. Бабця ще би шпацарувала трохи, але вже. Ну що? Гарна архітектура теж. Так. Але в Європі ті музиканти то є нормальні явище. Нормальне явище, а не бомж. А бабці каже, бомж грає, гроші заробляє. Поліція службу несе. Так, з'їдіть дорогу. Сьогодні буде свято. Святкуватися. О, сирки продають в уральські. Такі венджони. Запрашуємо на осипки. No. Такі осипки венджони з сирком. No. Хочеш? Іля ти осипки поїде? Мами сам по 2,50, дуже є за 15. No. Взять. Добре, два рази тих малий, не? З бабці покуштуючи на тій осипці. О, Маш. Починаю ще швинто.
No, babce zadowolona. Каже, дуже сподобалося, каже, попали гарно. Якраз зараз починається всі дійства на вечір, зараз будуть відбуватися саме більше активність святкова. Якраз буде зараз тільки в цій порі. Пополудню тільки стартувати. Тунелька. Зверху будиночки над тим тунелем. Там проїжджа частинка. Тут тунель. Магазинчики направо. То, що зараз не буде закрити. О, і виходимо. Тунельки. Слупик заїхав. Далі тунелька. Хочеш, можеш тунелькою собі йти, можна сюди входити. Он з фарами трохи ступно, колесом. Чатка має що обговорювати, бо там їх. Машиною в слупка в'їхав. Ну то мають тему для балакування. Каламбер. Кебаб. Читають дівчата каламбер. То кебабчик. Вулиця Краковська. Тягнемося. Костел не знаю. Красиво. Красиво. Шапка. Ідемо тут, мало людей. Так, так, бабуся. Є жабулька. Йдемо в шапку. Віталінин любимий магазин. Працює всі вихідні, всі свята. Нон-стоп.